Бойові дії на сході країни в перші роки неоголошеної війни. Спогади тих, хто знає не з чуток, що таке війна. Там були російські танки Т-90, це не найновітніша, але новітня зброя російська. Вдячність тим, хто допомагав всім необхідним українським армійцям в складні часи. 50% успіху наших Збройних сил ЗНО – це саме завдяки волонтерам. Дивіться новий випуск проєкту «Військові історії» на Першому міському.